зараз побачимо. Так, так, нас дивляться люди. Розказуйте. Я тут тоді стане можу. Ваше питання, ви говорите світа якось так. Є, отак. Дивіться, ви говорите, у нас агресивно настроєння. Ні, я не кажу, ми не кажемо, неправда. Правду вам сказати. Я кажу, що за трошки. Задайте питання конкретно. Ну, дивіться, ми закінчили свою розмову про те, що ви кажете, що за прийняття бюджету, ось саме ваша думка. Ну це страждають люди. І за те, що повинні помиритися політики опозиційні і провладні. Ви маєте, виходить, що друду не дають робити. Друду не дають робити. А якщо повністю всю Україну без роботи оставити, щоб сусіди не давали робити? А скажіть, будь ласка, сьогодні робочий день у вас? Сьогодні вихідний. Вихідний. Я не знаю, як політики, може вони без вихідних працюють. Ні, сьогодні 13 число, сьогодні вторник сьогодні. Сьогодні 13 число, ой, 14, 14. Сьогодні вихідний. Просто... Надо вспомнити Тараса Григорьовича Шевченка. Перепрошую, як вас звути буде легше? Толя. Анатолій. У мене теж Анатолій, так котеска мій. Спитайте, чи вони читали закон про бюджет на 2014 рік? Які цифри там ви знаєте? Що саме, за який саме бюджет ви стоїте? Ми не за этот именно бюджет стоїмо. Ви ошибаєтесь. Ми стоїмо за то, щоб перестали драться, як свиньи возле корита, сели. Дружно, нормально, толерантно, европейски. Как делается нормально? И сказали, мы с этой статьей не согласны, с этой, с этой, с этой. А нам эта сумма не нравится, это. Предлагайте свои суммы. Я зрозумів. Давайте решать, давайте голосовать. Давайте вы сядьте хоть за него, да начните его обговаривать и обсуждать. Скажите, будь ласка, у меня до вас таке, особисто до вас таке запитання. А яким чином ось ми зможемо, я, ви і ось всі тут присутні, вплинути на ті цифри, які вони там будуть приймати? Я на цифри не впливаю. Абсолютно. А ми не вплинемо на ці цифри. Я хочу, щоб вони хоч сіли та почали працювати, їм вони гроші за це отримують. Ми їх зачем вибирали? Ви вибирали своїх, ми вибирали своїх, ти вибирав своїх, ви мали вибирали своїх. Вони робочих начнуть. Про, ну ось недавно, про цього, я же ж і називається. Ну суть, розкажіть, не важливо. Суть не Врунгель, а... Врангель. Не Врангель, а іменно революція, коли була, білі були і Чечіль, не Чечіль. Червоні? Ні, подожди. Це якусь лічність хочу сказати. Про особистість. Про особистість. Я ж не офіцери. Ну, білогвардійці. Коротше, фільм був по 1+1 або по СІТВ вечором. Там були білі і красні. Тобто большевики і ти. То одна людина, яка була біла, вона сказала такі його слова, сказала просто, говорить, слухай, мені це вже надоїло, красні обіцяють щось, і за ними люди йдуть. А що ви, білі, обіцяєте? Ну він говорить, я не хочу бути за красних, за білих, просто дитина, дівчинка вмирала на руках в мене. І говорить, зігрійте, будь ласка, мого братіка. Ой, вибачаюся. Він кофе, чая напився. Зігрійте, будь ласка, мого братіка. Страдають народ, а не політики, понімаєте? Дивіться, але справа в тому, що зараз ми помиримо своїх політиків, ось зараз ми там... Будемо змусити вас обсісти та вже почати робити. Що нам легше від цього? Якщо вони політики, то вони опозиція і не опозиція, сядуть і знайдуть одну общу, якусь. Чи знаєте, що влада не покарала Берку за дії 30-го числа? А вона нікого не покарала. По-моєму, амністія була. А можна подискутувати на цей повод? Давайте. А за що вона повинна була покарати? За що людей дуже сильно побили. А люди вели себе мирно? Я вважаю, насильно треба... А люди вели себе мирно? Зачекайте. Ви не бачите іншу сторону? Ви бачили, що була провокація? І людей, молодих людей, наших синовей, ваших... друзей, соседей, и которые работают во внутренних войсках. Избили конкретно. А кого сами? Бутылки? Не, я фамилии не, у меня нет там никого. Я просто видела, есть интернет, прошерстила. Я тоже очень расстроилась. Секунду, я даже скажу все-таки, что вы меня спросили. Я очень расстроилась, когда увидела, что их побили. Я просто сидела, плакала и говорила, что... Ну как же, есть такие способы манипулировать. Вот я вам отвечаю. Есть такие способы манипулировать общественным сознанием. Так вот, когда сказали...
громко побили детей, я дома сама плакала. Но когда я все рассмотрела, я увидела этих детей. И покажите мне хоть одну фотографию ребенка побитого. Там были здоровенные парни, чекайте, провокаторы, секунду. Я своё мнение рассказываю, нет? Я просто це тут люди відразу. Я хочу досказати, не перебейте меня. Я хочу досказати. Покажите фотографію, покажите в інтернеті, покажите на телевидении хоть фотографію одного ребенка побитого. Дивіться, Беркут перевищив службові повноваження. Не надо мені так говорити, я це читала, я весь інтернет прочитала. І побив служебне, а не провокатор. Секунду, якщо ви в Європі просто дотронетесь до поліцейського вот так, через секунду у вас будут руки в кайданах. А там что люди было? Там что было? Там что было на Майдане? Там палки были, там кийки были, там были бутылки с зажигательной смесью. Вы, пожалуйста, не говорите о том. Звідки берете інформацію? Из интернета. Из интернета. Из интернета. Возьмите, откройте все страницы, все, что есть. А як ви ставитесь тоді до того, що людей доганяли за 300 метрів в Михайлівському собору і все одно би намагалися не хорошо, далі? Не хорошо. Не хорошо. Очень не нравится. Но мне больше всего не нравится, когда в первом ряду возле администрации президента стоят внутренние войска, мальчики, которые прослужили по 5-8 месяцев, и им цепями двухметровыми растращивают мозги. А хто ви, от дивіться, секундочку, секундочку, береться, не видит, не видит, минуточку, хто они? Да. В субботу лично я пришла, как киевлянка, вот с ней, к баррикаде, попросить людей, чтобы убрали мусор, убрали эту баррикаду. Там милиции нет, Беркута нет, никто не будет никого бить. Для чего создавать такую грязь вообще, в центре Киева? Мы получили по полной программе. Мы получили по полной программе. Нас обозвали. Они, эти лавки, которыми они заградили проход на Крещатик 23, летели в нее, ей по пальцу, по руке так полетела эта лавка. А кто-то пострадал физично, если ты там был? Ну, конечно, лоб не разбили, как мальчику 18-летнему цепью. Вот тут, и человек 18-летний, 8 месяцев прослуживший, остался инвалидом. Он мне никто. Вы, пожалуйста, это было будьте... вчера в 11 часов дня. Видите, ну... Собрался совет ветеранов Великой Отечественной войны, общество коренных киевлян, женщины и женщины за здоровые, за здоровые нации. Ничего это ничего. Меня цікавить думка людей, які саме там були присутні. Тому що вот зараз я беру вашу була. Фотографію, вот. Вставляю в інтернет і пишу, що ви агент. І все. І ви кажете, що ви так прочитали це в інтернеті, розумієте? Вот. Ось так вірити інтернету. Вот, я хочу сам... Я, це не інтернет, я вчора тих там людей, була. Які там були, так. Я вчора там була. Прийшли люди, там младше, ну, наверное, 55 не было. Женщины, интеллигентно одетые все, ну, бывшие учителя, все, ну, пенсионеры. Пришли, чтобы хватит этого безлада, убирайте, давайте демократически, давайте мирным путем. И разъезжайтесь по домам по-своему, и давайте там оттуда поднимать какие-то вопросы, голосовать, поднимать своих депутатов, мы же их выбирали. Каким образом? На места? Каким образом? Подождите. Хорошо. Киевляне пришли за убрать вот этот бизнес. Ага. Хватит вот этого срача. Я тоже этого хочу влиять я на депутата. Я тоже этого хочу влиять. Скажи, на депутата. Лена, да. Минуточку, каким Лена, образом? Сюда. А вещи вот, вот, вот человек вам расскажет, каким образом на местах решать вопросы. Добре. Скажите. Я теж так думала, може, як і на Майдані. Коли я поспілкувалася з нормальними людьми, я знаю, якщо ми посилаємо письмо депутату Верховної Ради або президенту, ніхто цього рішати тут не буде. Надо на містах починати з місцевого депутата, сільського депутата, районного депутата, області, від голови селищної ради. Оце треба. Вони знають усе, що робиться в нас, кого ми вибирали, ми повинні від цього требувати. І від врачів місцевих треба требувати. А те, що вони приїхали в Київ, вони нічого. Чого не добився? Тому що треба це все робити з низів. Тепер скажи, що ти добилась. Розкажи сама собі. Виходить, я одна дитина з першого, повинна бути інвалідом з першого ж дня народження. От, а я тільки добилася цього року, з 2013 році, в березню. Мною врачі крутили 8 місяців. Ну все-таки мені депутати допомагали, депутатські запроси робили. Ну все-таки рішилося на місці. Скажіть, будь ласка, справа в тому, що дуже багато людей зараз саме на тому майдані говорить про системні зміни. Для того, щоб саме ваша ця проблема, ви нею навіть не займалися. Якщо в законі написано, що ваша дитина має бути інвалідом, ви не маєте цього доводити. Невже ось і ви маєте просто прийти і отримати ти те, не що ми, вам
ми зараз говоримо, відповідаємо на питання. Як потрібно змінити саме таку ситуацію, щоб ви не бігали і не займалися тим, чим ви не повинні, в принципі, займатися? Чому ви маєте доводити, що ваша дитина є інвалід, якщо вона такою є? Тому що ви розумієте, хочу сказати, треба всі аналізи позавати, це все. А наша... Ні, він не це спрашує. Ні, я не це. Він спрашує конкретно, чому ти цим займаєшся, якщо сам врач повинен все це зробити? Так. А тому... Что наше общество расхлябано. Мы все привыкли, и врач, ваша мама, ее сестра, моя соседка ждет, чтобы мне ей только в сумочке принесли. Нет, вот такие люди, как она, и мы такие, мы считаем себя европейцами, должны быть такими, заставить врача на своем рабочем месте сделать ее, выполнить ее обязанности. Вот она занималась тем, чтобы заставить на том месте.